Я голосую за Зеленського, тому що Порошенко, я сказав, це не тому, що Порошенко не був президентом. Порошенко – це абсолютне зло, я вже казав про це. Це війна, це диктатура і це бідність країни. Зеленський – це є шанс, це теж показуючи, наша країна сьогодні все-таки йде від з одної крайності в іншу крайність. Людина, на жаль, не досвідчена, людина не розуміє, що таке країна, що таке управління, що таке посада президента, як зробити так, щоб вирішити дуже важливі проблеми для України, припинити війну, відновити нашу територію, і як зробити так, щоб економіка України розвивалася не менше 10%. Ви розглядаєте для себе можливість долучитися до команди Зеленського на парламентських виборах? Дивіться, в житті завжди може бути. Тільки навколо ідеї, навколо цілей може бути якесь об'єднання, але не навколо людини.